Ми навчаємося у Херсонському державному будинку художньої творчості. Це справжня казкова країна, дивний світ, де ми втілюємо свої творчі фантазії у життя. А робити нам це допомагають наші викладачі. У будинку творчості ми вчимося малювати, співати і танцювати. А потім свої вміння показуємо на фестивалях. Таврійський барвограй, карусель мелодії, наша земля Україна, акварелі райдули та багато інших. Тож, якщо тобі, друже, від 4 до 18 років, і ти хочеш стати частиною нашої великої дружньої творчої сім'ї, приходь! Ми знаходимося за адресою вулиця Суворова, 3, телефон 26 42 65, 26 46 20.